Складною залишається ситуація на Київщині. З населених пунктів, де тривають обстріли окупантів, неможливо нині повністю евакуювати мешканців, а також доставити їм гуманітарний вантаж. На території від Бородянки до Гостомеля. Вона найскладніша порівняно навіть з Маріуполем, з іншими містами, де в нас йдуть серйозні бої. Що я вам хочу сказати? У мене надходять тисячі повідомлень щодо людей, які опинилися в скрутному становищі. Ми кожну людину виписуємо в окремий реєстр. Ми знаємо кожну людину, яка до нас звернулася, ми будемо контролювати кожну адресу, яка до нас надійшла. Я обіцяю, що як тільки в нас буде відкритий гуманітарний коридор і ми зможемо в режимі припинення вогню надати допомогу, ми дійдемо до кожного, хто до нас звернувся, до кожного, хто залишився в Бучі, в Гостомелі, в Ворзелі, в Ірпіні, в Бородянці, в інших населених пунктах. Повірте, ми будемо робити все, що від нас залежить.